Полуниця – ароматна, соковита червона ягода, асоціюється з почуттями любові та пристрасті. Вона не лише солодка та смачна, але і надзвичайно корисна для здоров'я. Полуниця дуже багата вітаміном С. До прикладу, 8 полуниць заміняють повний апельсин з шкіркою. Дуже багато там і вітаміну А, бета-каротину, також мікроелементів, які дуже нам необхідні – калій, магній, селен. До прикладу, ще полуниця має дуже гарні антиоксидантні властивості за рахунок флавоноїдів. У дослідженнях доведено, що вона знижує ризик розвитку раку стравоходу, ротової порожнини та простати у чоловіків. Полуниця сприяє розщепленню жирів і нормалізації рівня цукру в крові. Ця ягода – низькокалорійний продукт, який підходить для розвантажувальних днів. Але розвантажувальний день – це ні в якому разі не голодування. Це вживання одного виду продукту протягом цілого дня. Для того, щоб це було ефективно, берете 200 грам певного продукту і вживаєте його з інтервалами в 3 години, 6 разів на день. Зараз ідеальний полуничний сезон, тому рекомендую вживати саме розвантажувальний день з допомогою смачної полуниці. В косметології її користь полягає у відбілюючих властивостях, які можуть нейтралізувати пігментні плями на шкірі. Завдяки вмісту фолієвої кислоти та фітонцидів, полуниця є прекрасним протизапальним та протимікробним засобом. Тому її екстракт використовують в косметології при лікуванні вугрів. Маски з полуниці звужують пори та запобігають старінню клітин нашої шкіри, так як полуниця містить в своєму складі активний вітаміно-мінеральний комплекс. Незважаючи на велику кількість корисних властивостей, полуниця виступає одним з найбільших алергенів. Тому дітям та людям з хворобами шлунку її слід давати в невеликій кількості.